змушували роздягатися, присідати, а потім всіх поголили. Історію військових українок, яких орки взяли у полон, розповідає одна з бранок Анастасія Матрущенко, яка присутня на цьому фото. Частину, де служила жінка, орки обстріляли спочатку танками, а потім закидали гранатами. Взятих у полон рашисти спочатку відвезли до Білорусі, згодом до Рашки. Настя пригадує, як один з російських начальників вигукнув їй в обличчя «Слава Росії», чекаючи від неї відповіді. Дівчина мовчала, а на мовчання тюремники відповідали тортурами. Олександру Ципук орки взяли у полон приблизно за таким сценарієм. Відвезли за таким же маршрутом. До жінок привели російських репортерів. Вони хотіли, аби полонені говорили про гарне ставлення до них та ще й російською. Дівчата цього робити не стали. Зі зручностей була камерика з двома повноцінними спальними місцями на сімох. Нагадаємо, днями відбувся обмін полоненими. Визволено було 85 українців, зокрема півтора десятку жінок.